Всім привіт, друзі! Погляньте лише, який крутий, супервеселий комплект для хлопчика від бренду Next. Він не лише крутий, але й практичний. Складається зі чоботика та штанців. Це якісний м'який трикотаж. В складі у нас 100% бавовна. Ось такий об'ємний, крутезний прит. Довгі комфортні рукавчики на манжетиках. Кінець виробу також і зручний круглий виріз горловини, який легко тягнеться. Стильне вдале поєднання яскравих кольорів і всередині комплект так удобний, аж йде з м'якою флісовою майкою. Суперкласні штанці також з ось таким об'ємним принтом зручного завуженого крою, закінчується манжетиками і прорізні кишеньки спереду. Ось така гумочка з шнурівочками і також флісом. Ось так йде. Дуже класний комплектик, він такий класний, він такий веселий, піднімає настрій і одночасно теплий та практичний. Тому я вважаю, що це просто must-have для щоденних прогулянок. Можна його придбати на нашому сайті iLoveMoney.com.ua, а ми бажаємо вдалого шопінгу на iLoveMoney.